І до новин спорту. Вперше на Західній Україні чемпіонат держави з рукопашного бою. І він у Чернівцях. Чому Федерація рукопашного бою вибрала саме наше місто? Та як відбуваються змагання найсильніших – вже за мить. На татамі виходить Марія. Тривалі тренування, безсонні ночі і правильне психологічне налаштування роблять її рухи впевненими і чіткими. Те, до чого йшла дівчина, здійснилося. Вона зайняла перше місце на чемпіонаті України з рукопашного бою. Завдячує підтримці близьких, а також тренера. Це допомагає налаштуватися на сам бій і виконати всі поставлені завдання перед собою та перед своїм тренером, якому я обов'язана. Усім. Окрім Марії, на цьому чемпіонаті виступили близько 200 вмотивованих і сильних спортсменів з усієї України. Він вперше за 16 років відбувається на Західній Україні і є відбірковим на чемпіонаті Європи з рукопашного бою. Тут зібралися одні з найкращих, найсильніших рукопашників нашої країни. Ми хотіли, щоб гості, які приїхали до нас, вони побачили нашу мальовничі краєвиди, красу нашу і нашу гостинність, і, відповідно, наш рівень спортсменів. Тому чернівецька команда тут – одна з фаворитів. Чернівці – це дуже сильна команда. Ми дуже наполегливо тренуємося, викладаємося наповно. Тому ми завжди займаємо призові місця. Мені дуже трудно зрозуміти, чому саме в Чернівцях такі сильні. Ну, они действительно очень сильные. Они обыгрывают, они многосторонние. Ну, а с другой стороны, мы знаем этих тренеров. Вот. Они очень классные, много работают над собой, они берут очень много опыта. Серед учасників – бійці спецпідрозділу «Альфа» управління державної охорони, команда президентського полку та бійці АТО. То, що робить наша федерація, то, що роблять наші правоохоронці, захищають нас на фронті і так далі, то є тим тією основою патріотичного виховання, яка сьогодні конче необхідна нашій країні. Також перший віце-президент Національної федерації рукопашного бою України зазначив, що у Чернівців є перспективи стати столицею цього виду спорту. Ми будемо сподіватися, що це буде центром розвитку єдиноборства рукопашного бою. За результатами чемпіонату України з рукопашного бою федерація також формуватиме національну збірну. Юлія Задорожняк, Максим Демко, Чернівецький промінь.